Марафон «Єдині новини» для вас працює команда першого каналу «Суспільного мовлення» в студії Анатолій Єрема. Далі поговоримо про оптимістів і песимістів. Ми, українці, звикли нарікати на все, на владу, на сільраду, на погоду, на те, що на будь-що нам, аби понарікати. Втім, схоже, це більше так не є. Це вже не є нашою національною рисою, бо маємо цікаві дані соціології. У якому напрямку йдуть справи в Україні? Як українці дивляться у майбутнє? З оптимізмом чи песимізмом? От, власне, результати опитування, відповіді на ці питання далі в нашому матеріалі. На початку лютого 67% українців були переконані, що справи в Україні йдуть неправильно. Чверть опитаних відзначали правильність курсу. І з середини березня стався великий перелом. Три чверті респондентів вважають, що країна рухається у правильному напрямку. І 15% – у неправильному. Найсвіжіше опитування кінця липня свідчить, що співвідношення оптимістів і песимістів майже не змінилось. 73% кажуть, що курс правильний. І лише 12% – що неправильний. Ну і, власне, коментувати ці нові цифри і шукати відповідь на запитання, з чим пов'язаний такий оптимізм українців, будемо з Олексієм Антиповичем, керівником соціологічної групи «Рейтинг». Пане Олексію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Скажіть, будь ласка, чи вже варто заносити в словник архаїзмів слово «бідкатися»? І взагалі, як ви поясните оцей такий різкий перелам? Можливо, ще зарано говорити перелам у ментальності українців, а може й ні. Давайте розберемося. Як ви пояснюєте цей феномен? Ну, феномен пояснюється дуже просто. Україна дає відсіч окупанту. І, відповідно, рухаємося ми правильно. Питання, чи рухаємося питання ж не в статиці, да, бо все, що відбувається в Україні зараз, це великі гори, це війна. Але рухаємося ми в правильному керунку, ми даємо відсіч, ми відстоюємо свою незалежність, і це абсолютно всі відзначають, чи абсолютна більшість відзначають українців. Але це питання, воно доволі маркерне, дуже маркерне. І якщо його дивитися в глибокій такій динаміці, то традиційно українець завжди незадоволений ситуацією в державі, відповідно вважає, що держава рухається у неправильному напрямку. І коли б ми ці заміри не робили, чи в 2010 році, чи в 2012, чи в 2017, всі так казали. У нас невеликий сплеск під час Революції Гідності у 2014 році, коли близько третини українців почали вважати, що Україна рухається у правильному напрямку. У нас вперше в історії України, або ж хоча б вперше в історії соціологічних замірів цього питання, у 2019 році з перемогою Зеленського у нас крива правильності руху переважила неправильність, і було десь близько 50, понад 50%. І ось зараз ми маємо феноменальний показник 77, 78, 75, 70 3 на сьогодні конкретно відсотки українців вважають, що держава рухається правильно. Чи це буде завжди? Ну, от ви правильно поставили питання, чи можна забути те слово? Ні. Бідкатися ми будемо, напевно, але це буде вже після війни. Перемоги. Після перемоги, коли ми будемо розбирати завали, коли ми будемо будувати щось нове, і тоді знову почнуться наші, вибачте, політичні срачі, як мінімум. Ну, або ж така в певній мірі, знаєте, невдоволеність українця всім, що відбувається навколо. Бо це ж питання, про яке ви навели інфографіку, воно одне, так, але складається з дуже багатьох речей. Да? Якщо сюди додати там бажання емігрувати. До війни близько чверті українців казали, що хотіли би виїхати за кордон на постійне місце проживання, тобто виїхати з України. А на сьогодні таких лише 9%. То, перепрошую, війна не просто, скажімо так, нас налякала, да, якби це мало бути. Да. Українці згуртувалися навколо держави, українці повірили в свою державу. Українець, якщо до війни у нас близько, а 8 з 10 українців ідентифікували себе як громадяни України, то на сьогодні це 10 з 10. У нас великий сплеск і патріотизму, і відчуття себе єдиним народом, Україною, ідентифікація себе з громадянином України. Так. Це все отак і складається в оцей такий агрегований показник
правильності розвитку держави. Так, пан Олексій, от ви сказали, що бідкатися ми ще будемо. Але от ключове слово згуртування. Як надовше зберегти ось це безпрецедентне згуртування українців для захисту своєї вітчизни? Адже і після перемоги згуртованість нам не завадить, а буде дуже потрібна. Ну, перш за все, потрібно, напевно, сказати про політичний аспект. Да, в нас завжди на кожних виборах українці знаходили собі якихось світочів, які вели до за собою на вибори. А відповідно, всі ці в лапках світочі шукали речі, які в певній мірі мобілізують людей. Як правило, це розкольницькі речі. Хтось піднімав на прапор там єднання з Росією в свій час, хтось піднімав на прапор НАТО, хтось піднімав мову, російську мову. Хтось українську мову, так, тобто, і в результаті це все в певній мірі розхитувало суспільство. Зараз я як соціолог кажу, що в нас відмінностей між українцями чи сходу, чи заходу, чи молоді, чи старших, майже немає. Вони є, але вони незначні, вони просто незначні на фоні того, що це було. Відповідно, якщо політики в мирний час, я знову ж таки після перемоги, не почнуть розхитувати, а те не так, а те не так, а те добре, а те не добре, якщо політики в принципі будуть працювати на державу, а не на розщіплення електорату, який би міг до них пристати в вигляді виборця, да, то, я думаю, і українець не буде так аж сильно розхитувати сам себе і єдність збережеться надовше. Ну, так. Це тільки один з аспектів, я так сказав. Так, ми спостерігаємо це зараз, скажімо, певне применшення тих от суперечок між різними політичними таборами. Дуже хочеться, щоб їм не забракло мудрості зберегти ось цю єдність для вирішення глобальних питань нашої країни. Дякую, пане Олексію. Олексій Антипович, керівник соціологічної групи.